Говоримо, як вже заявили вам, про екологію, про забруднення, але не лише про це, тому що завтра весь світ святкує День прибирання. Тобто будемо говорити загалом про сміття, чому його багато і що з цим робити. І в нас вже є гостя. Ірина Ставчук, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас, пані Ірино. Доброго дня. І також пані Ірина сказала, що завтра не тільки день прибирання, але й день чистих берегів. Я навіть не чула про таке свято. Це цього року так співпало обидва, так? Так, цього року співпали обидва ці дні. День чистих берегів – це такий міжнародний захід прибирання берегів річок, і Держводагентство кожного року в Україні його святкувало, тобто усі регіональні відділення збиралися для того, щоб ті локації, які найбільш забруднені, прибрати і підняти питання серед місцевих громад чистоти берегів. Ну і також глобальний день взагалі глобального прибирання – це така міжнародна громадська кампанія, коли активісти об'єднуються і просто виходять на вулицю, прибирають парки поряд, сквери поряд, тобто там, де брудно, там, де Правильно я розумію, що завтра по всій Україні величезний суботник, екологічний суботник, де ми піклуємося про природу? Правильно. А чи вийдуть всі? Як правило, виходять ті, хто не смітять, тобто, як правило, тобто, то ті, хто прибирають, вони і самі ніколи не смітять, але в той же час вони хочуть своїм прикладом показати іншим, що ну не можна залишати сміття там на природі, не можна його просто викидати. В Україні величезна проблема, от саме чомусь такі паркові території, такі природні ліси, там і звалища, і скидають, і я впевнена, там що треба всі відпочивати, це... там смітять. Там смітять, так. Власне, засмічення водойм – це проблема, яка в цьому році сколихнула не лише Україну, а й вийшла далеко за її межі. Європейські країни-сусіди вже неодноразово скаржилися на гори пластикового сміття, які транскордонними річками пливуть з України. Зараз на один квадратний кілометр Чорного моря припадає близько 90 одиниць сміття. Про це на брифінгу заявив міністр захисту довкілля Роман Абрамовський. Забруднення водних об'єктів – це найбільша біль. Чому? Тому що ми знаємо, що відбувається з Світовим океаном. 12 мільйонів тонн пластику щорічно потрапляють у Світовий океан. В більшості це продукти упаковки. В Україні ситуація не краща. І 4 роки проводилося дослідження щодо поводження з побутовими відходами, потрапляння їх в річки, в озера, а потім в Чорне море. І я скажу, що Чорне море за рівнем забруднення випереджає навіть Середземне Північне море. Пані Ірино, каже міністр, Чорне море випереджає Середземне море. Чи є вже дослідження і чим це нам загрожує? Чи ми зможемо влітку, наступного літа поїхати десь на Чорне море і безпечно там поплавати? Насправді Україна дуже сильно втрачає на туризмі, в тому числі через те, що люди, у яких є кошти, які можуть обрати, куди поїхати, часто обирають кудись поїхати в інше місце, тому що там чистіше. Це і промислове забруднення, це і каналізаційні стоки, це і таке сміття, яке може приходити в море з річок, яке ми не помічаємо. Тобто, і це звичайно... ми можемо відчути оцю забрудненість? Тобто, чи це не просто якісь там медичні показники, які ми не відчуваємо? От, чи можемо ми прийти і там прямо побачити це все, я не знаю, там пластикові стаканчики плавають? Ну, дивлячись, де відпочивати, от я пам'ятаю, ми були в Вілкові, і там поряд такий курорт, тобто до моря дійти треба прийти через місточок, і там такі лимани, там було дуже багато сміття, тобто люди викидали сміття. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, часто в селищах немає або системного збору сміття, або навіть якщо є системний збір сміття, немає правильно побудованих полігонів, і це сміття десь вивозять на поля. За це треба платити, треба гроші, а люди вибирають найдешевший варіант, тому простіше десь викинути чи там, я не знаю, відвезти. Ти не правий. Кажіть, я зараз розкажу про своє село. Інша проблема з цим є, це коли люди починають спалювати сміття у себе в печах або на подвір'ї, або десь на вулиці подалі від свого подвір'я. Тут, по-перше,
величезне забруднення повітря, і це величезні хвороби, для, особливо для дітей, особливо для вразливих груп, тобто цього категорично не можна робити. Інша проблема, що цього року, в тому числі такі спалювані сміття, призвели до того, що у нас горіло пів країни, у нас горіли ліси, Схід, і Житомир, у нас горіли екосистеми, дуже суха зима, тобто це все призвело потім ще й до величезних пожеж. Тому неврегульованість вирішення проблеми сміття в багатьох регіонах України, вона несе величезні ризики, як для здоров'я, так і для... Дайте, Рома каже, люди не хочуть платити. Я хочу сказати, що в селі в моєму на Франківщині, Старі Кути, от моя сестра і дуже багато людей хотіли би платити, але немає влади, яка би зорганізувала це вивезення. Люди кажуть, ми готові платити, приїжджайте, забирайте у нас, але ну, просто немає, ну, чи сільський голова не допрацьовує, чи районна влада, на рівні влади. Люди не можуть самі собі організувати вивезення сміття, розумієш? Так? Є і такі проблеми, і проблеми оцих правильно побудованих полігонів. Ті, які є в Україні, вони переповнені, нові практично не будуються. Одна з системних проблем в сфері довкілля – це відсутність системного сучасного закону, який би закладав всі правильні принципи на критеріях і на підходах Європейського Союзу, щоб усі сектори, які там продукують сміття, це системно вирішувалося. І той закон, який зараз діє, він 98-го року, він морально устарів. Міністерство спільно з Комітетом Верховної Ради напрацювали на європейських принципах новий законопроект. Він пройшов перше читання, і ми дуже сподіваємося, що найближчі місяці це він буде прийнятий остаточно восени. Він закладає, наприклад, принцип розширеної відповідальності виробника. Що це таке? Тобто виробник, коли поставляє на ринок свою продукцію, або в його ціну має закладатися ціна утилізації, і вони тоді несуть відповідальність за те, щоб зорганізувати це. Гарна це ідея. Принцип, який працював в Європейському Союзі. Тобто виробники самостійно входили в асоціацію, рахували, скільки це буде коштувати, і насправді, як тільки ця відповідальність була покладена на виробників, обсяг сміття, наприклад, упаковки, скоротився вдвічі мінімум. Тому що одразу вони розуміють, ну, більше того, вона перейшла з таких складно перероблюваних видів упаковків, таку, яку легше утилізувати. Зрозуміло, якби закони, це все дуже добре, якби та ваша ініціатива, це все дуже добре, а з кого нам спитати, що немає сміттєвих полігонів? Чи маєте, от, наприклад, ви як Міністерство захисту довкілля, так само дбати про те, щоб цих полігонів було достатньо? Це відповідальність місцевої влади. Тобто наша відповідальність створити такі законодавчі і нормативні умови, які все прописують, яким чином це має відбуватися, хто несе яку відповідальність, яким чином мають генеруватися кошти на те, щоб це робити. Бо ідеально всі хочуть, щоб сміття сортувалося і сміття перероблялося. Але щоб його сортувати, треба мати кошти на цей роздільний збір. Дорожче збирати трьома машинами, ніж приїхати одною вивезти на полігон. Так на тому ж можна заробити. Ти переробив і заробив. Так, але насправді... треба побудувати завод, напевно. Да. Чому? Відвести до якогось досвід, готового? Ну, є компоненти, які легко утилізуються. Але досвід світовий показує, що оця інфраструктура роздільного збору і транспортування, вона не окуповує тої вартості сировини. Тобто, якщо це має бути дотація з боку держави, наприклад, так? Не дотація з боку держави, а за це треба заплатити, купуючи цей продукт. Тому що ми не можемо виробники мають заплатити за те, що їхня упаковка потім піде в сміття. Да, споживачі це платять в ціні товару, ну, тому що держава не може все... А я готова. Держава не може все датувати. Да? Тобто, ну, ми хочемо там, і щоб наші будинки утеплювалися за рахунок держави, це є, освіта, медицина, ще й ми будемо купувати сміття, а ви нам датуєте, щоб його красиво утилізувати. Тобто, в принципі, ну, у всього є ціна і має бути певний фінансовий механізм, щоб система працювала. Але коли вона запрацює, вона створить нові робочі місця. Тому, в принципі, взагалі для держави це правильні напрямки розвитку. Це взагалі правильно, правильно. Ну, за кордоном це роблять, якби розвинені країни до цього дійшли. Поводитися зі сміттям. А в нас якось чи руки не доходять, чи в нас є набагато більше інших проблем, на які доречніше зараз виділити кошти. Наприклад, на фонд COVID-19, та, який піде на будівництво доріг. Йорнічаєш. Але оскільки ми вже почали говорити про побутове сміття, то маємо ще такий аспект. От заповнені баки біля під'їздів, перевантажені полігони, про що ми говорили, шкідливі відходи. Усе це результат нашої життєдіяльності, нашої з вами. Скільки одна людина щодня виробляє сміття, дослідила, перевірила моя колега Єлизавета Серватинська.
Звичайний 35-літровий пакет зі сміттям одна людина в середньому збирає за один тиждень. Вміст такого пакету може бути найрізноманітніший – від залишків їжі, обгорток до електронної техніки. Одного разу американський фотограф попросив кілька сімей не викидати своє сміття протягом 7 днів. У результаті такого експерименту він порахував, що одна людина продукує в середньому 1,5 кілограми сміття на день. Якщо щотижня викидати таку суміш на спільний смітник, то за рік від однієї людини виходить понад 360 кілограмів сміття в середньому. Щоб краще зрозуміти, скільки це 360 кілограмів сміття, уявіть собі 10 заповнених металевих контейнерів зі сміттям. В Україні проблема стихійних сміттєзвалищ досі актуальна. Система сортування сміття виокремлює лише 9% від сортованої вторсировини із загальної кількості сміття. Тонни сміттєвих відходів перегнивають і виробляють шкідливі викиди, забруднюють ґрунти і повітря. Отже, побачили, більше 300 кілограмів одна людина в день, одна людина за рік продукує сміття. Мені здається, що це навіть замало. Це якщо сортує чи не сортує, чи якщо все викидати? Ну, мені теж здається замало, хоча, можливо, якщо одна людина, то, можливо, і на тиждень. Можливо, хтось менше, хтось більше. Хтось та, менше, наприклад, якщо врахувати і дітей сюди, може, вони менше сміють, там, ніж дорослі, там, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в нас з сортуванням, чому це не може запровадити? То я так розумію, що законодавчо ми вже дійшли до сортування. Тобто вже з'являються ці поодинокі, з'являється поодинока інфраструктура. Та? Тобто, щоб я вийшов і мені це було максимально комфортно. Це проблема в людях, які не хочуть це робити? Чи це проблема в міській владі та місцевій владі, яка не забезпечує от зручності для людей? Проблема сміття, вона дуже комплексна. Наприклад, ще декілька років тому у нас працювало в Києві багато центрів прийому вторсировини, тобто можна було принести і здати. Зараз ціна на ці ресурси настільки впала через те, що глобально ринок помінявся, що ці центри практично в Києві позакривалися. Да? Тобто це один приклад того, що для того, щоб працювала вся система, вона має бути дійсно налагоджена і все має, тобто тут і інформування, і робота з населенням. І такий тариф, який дозволить місцевій владі правильно організувати всю інфраструктуру і вивезення. Ну і, звичайно, потім подальша вся ця робота і наявність тих ліній переробки, які будуть це переробляти. Найлегші фракції – це, звичайно, метал, скло, папір – це те, що дуже легко переробити. Пластмаса, ні? І ПЕТ-пластик. Є і частина відходів, які складно переробити і батарейки. Зібрати. Батарейки – то взагалі дуже небезпечні, проблемні відходи. Лампочки. І лампочки, електронне сміття, яке у нас зараз окремо також не збирається, і велике електронне сміття, тобто ми просто це викидаємо, але насправді це потрібно також правильно утилізовувати. По суті, у кожної фракції сміття має бути певний підхід. Органіка – взагалі дуже цікавий вид відходів, тому що якщо правильно організувати збір компостування, то ще й можна виробляти компост, але знову ж таки треба організувати процес, і це не завжди легко. Так, це точно. У мене приватний будинок, і те я ще не дійшла до того, що ви кажете. Ну, приватний вам легше за все – ставити компостер. Ви знаєте, скільки коштує компостна яма? Знаю. Готова. Це не дешево. А яму не треба. От, я знаю. Ми купили 1500 гривень, добре, так. Але… Всі відходи органічні, одного такого баку вистачає на все літо, це на правда. Дачі і абсолютно нічого. І одразу ти підживлюєш землю, яка в тебе. І одразу є підживлення землі. А мені здається, головне, щоб було бажання, а вже потім знайдемо, як це реалізувати. Бо в багатьох просто відсутнє бажання. Але я зараз долучу до нашої розмови наступного гостя, в якого таке бажання, я думаю, точно є. Це Сергій Волков, він є експертом з охорони довкілля. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня, доброго дня. Пане Сергій, я тут мені підказали, що ви збираєтесь організувати завтра суботник і, власне, прийти прибирати територію парку. Розкажіть про цю ініціативу, що вас сподвигло, та звідки з'явилася мотивація, власне, подбати про чистоту довкола? Ну, насправді, в мене це мотивація ще з 2009 року і цих прибирань. Суботників, толок і всього решта ми організували вже
сотні і сотні. Тому і кожного разу, кожної весни і осені, я кажу, що це останнє прибирання, на яке я виходжу, тому що ну, це демотивує, коли люди виходять, прибирають після себе, причому виходять ті, які самі не смітять. Ти що показала? За тими людьми, які саме, ну, які накидали цих відходів. Але еволюція і це процес, знаєте, з першого класу не можна перейти одразу в 11-й. І, на жаль, треба, ну, не на жаль, а треба всіми силами, засобами на всіх рівнях допомагати від громадських ініціатив, від місцевої влади і влади національного рівня, інформувати, допомагати якимись рішеннями, бо дуже часто скаржаться на те, що немає достатньої кількості тих самих батьків в зонах відпочинку, якщо ми там за місто виїжджаємо, це взагалі проблема, але... Зрозуміло, пане Сергій. Пане Сергій, я хочу вас запитати. Ви сказали, що дуже багато влаштовуєте, дам тобі ще можливість запитати за секунду, але дуже цікаво, з року в рік на оці ваші заходи, чи бачите збільшення кількості людей, які долучаються, чи все ж таки в нас люди стають більш свідомими, що екологія – це важливо? Це дві різних. У нас, знаєте, дуже інфантильне населення. Всі вважають, що екологія – це важливо, а вийти і посадити дерево – спроможні одиниці. І вийти прибирати сміття навколо там своєї екосистеми, де ти мешкаєш і відпочиваєш – теж спроможні одиниці. На жаль, я констатую, що людей виходиться менше. Максимально ми збирали в 12-му, здається, чи в 13-му, вже забув, більше мільйону людей по Україні. Але це була потужна інформаційна кампанія, дуже серйозна підготовка і так далі. Ну, від цього, від організації теж залежить. В цьому році Пане Сергію, якщо ви мене ще чуєте, обіцяв мені Рома дати слово. Чуєте мене? Нема, на жаль, пана Сергія. Бачиш? Сергій Волков, експерт з охорони довкілля. Дякуємо за ту ініціативу, яку він проявляє. Кажи. А давайте тоді. Я хотіла в нього спитати, чи стало менше сміття. Людина, яка 11 років ходить, збирає сміття, я хотіла знати, чи стало його менше. І, на жаль, не отримала відповіді. А мені здається, що була відповідь, коли він спочатку казав, що він засмучується і кожен рік хоче зупинити ці прибирання, тому що люди все рівно смітять. Але чи сталося, він казав про еволюцію, про те, що не може людина одразу збагнути, що не треба смітити. Да? Окей, 11 років достатньо для еволюції, щоб ми перестали кидати чи ні. Добре, будемо говорити. Але цю ініціативу, зразу ж кажу нашим глядачам, підтримало і Міністерство охорони довкілля, і майже все міністерство роз'їхалося по Україні теж прибирати. Зокрема, крім нашої гості. Крім нашого, наша гостя головна в міністерстві залишилася. І ви сказали, що пан міністр поїхав на Тису. Мені цікаво, чому він сам обрав цю річку, чи якось, як це відбулося? Так, усі заступники міністрів, усі голови державних органів виконавчої влади, які під міністерством, всі роз'їхалися по всій Україні на різні річки для того, щоб своїм прикладом звернутися до населення і показати, що треба, не можна смітити, потрібно за собою прибирати і взагалі підняти увагу до цієї теми. Міністр поїхав персонально на Тису, тому що дійсно питання забруднення гірських річок, воно зараз дуже актуально стоїть. По суті, раніше дощів і паводків, які були люди влітку. Завжди раніше так виходить, що в гірських місцевостях викидали все, що їм не треба, в річку, річка все уносила. Правильно. Але раніше це викидалися такі предмети, які не створювали забруднення, все було природне. Звичайно, коли зараз викидається пластик і все інше, це створює величезну проблему, це все потім іде в інші країни. Ну, ми мали навесні черговий міжнародний скандал, коли президент Румунії звернувся до президента України для того, щоб він залагодив ситуацію, тому що тонни сміття паводком знесло в Румунію. І це кожного року. Кожного я звідти року. Родом, я це все добре знаю. Саме тому і активізувалася робота обладміністрації, місцевих органів влади, і міністр там якраз для того, щоб обговорювати ці питання, щоб питання вирішувати системно і, знову ж таки, своїм прикладом звернутися до усіх людей, також прибирати і не смітити. Щоб наступного року Тисою в Румунію знесло менше сміття. А в Києві, ну, тобто акції всі будуть завтра, і, відповідно, всіх запрошуємо також доєднуватися до акції на тих місцях, де ви живете поряд, де брудно,
приходити прибирати. Я завтра буду в Києві, це локація парк Муромець, Труханів острів, тобто 10-та година, спочатку урочисті заходи, а потім всі йдуть прибирати. Тобто це коли 4 людей, щоб вам було легше працювати. Більше людей, гуртом і батька легше бити. Ні, більше території приберуть. Більше території приберуть. А що треба брати з собою тоді останнє, якщо людина хоче долучитися до акції, як знайти, де їй, де відбувається прибирання, і що брати з собою? Чи можна просто у двір вийти прибирати? Можна, ну, у дворах мають прибирати ЖЕКи, в принципі, тобто тут мова більше про такі великі природи. Тобто у нас там, де парки, зараз більш-менш. І навіть от я живу біля озера Райдужного, раніше прибирали, бо дійсно було багато сміття. Зараз, ну, так от прям сміття не лежить, і Плесо в Києві намагається прибирати. Зрозуміло. Ще одна дуже важлива тема, яку ми не зачепили, але хочемо з вами поговорити, це, зокрема, про спеціальні відходи. Понад 5 тисяч батарейок, 28 тисяч люмінесцентних ламп, і більш як 1500 термометрів назбирали на Полтавщині. По місту та області проїхали 2 автобуси, до них люди приносили всі ці небезпечні відходи, які раніше викидали просто в смітник. Чи зможуть жителі регіону і далі користуватися цією послугою, розкажуть наші полтавські колеги. Тут у мене лежать дзеркала, лежать автомобільне скло, ну, а це в мене батарейки. У власному гаражі полтавець Сергій Антоненко майже 6 років збирає і сортує небезпечні відходи. Починав це робити разом із товаришем. Ми перші започаткували в Полтаві збір саме батарейок. В лікувальних закладах, в школах, в приватних магазинах, в офісах. Ми забирали батарейки в під'їздах, влаштовували, ставили скриньки, ящики, контейнери для збору батарейок. Раніше зібране здавали на переробку у місті Дніпро. Туди двічі їздили за свої ж гроші і власною автівкою. Ми 8 тонн вже відвезли в місто в Дніпро, коли батарейки приймали безкоштовно. А потім, коли об'явили, що батарейки безкоштовно вже не приймають, що потрібно доплачувати за їх утилізацію, і з того часу я почав свої батарейки складувати в гаражі. Нині ж час від часу відвозить батарейки в екобус. Так називають ось цей мікроавтобус. У Полтаві його запустили рік тому. Відтоді у будні він курсує містом. Щодня збирає відходи на новій локації. В автомобілі є контейнер для перевізки люмінесцентних ламп, туби для використаних батарей. 25 тисяч ламп, 5 тисяч тонн батарейок і 1500 градусників ртутних. Тобто ця вся кількість була відправлена на переробку. Цей екобус проїжджає до 30 кілометрів на місяць, бо курсує лише Полтавою. Заправляють його за гроші комунального підприємства, а за утилізацію відходів платять із бюджету міста. За лампу 12 гривень, за 25 за градусник і 65 гривень за батарейку, за кілограм. В прошлому році з міського бюджету нам було виділено 200 тисяч. Тобто цих коштів нам не вистачило, на цей рік нам виділили 400 тисяч. А 2 місяці тому на Полтавщині з'явився іще один екобус – обласний, що обслуговує райони. Можна вас запитати? Можна. Обласний екобус, на відміну від міського, виїжджає на замовлення. Заявку на це має подати керівництво ОТГ чи району і, відповідно, оплатити роботу екобуса. А от за утилізацію відходів платять порівну – це гроші громади та обласного екофонду. Коли закінчується збір, відбувається зваження зібраного об'єму і підписання 2 сторонами товарно-транспортної накладній, яка фіксує саме об'єм. І це є вже підстава і база для розрахунку загальної вартості екобусу, який включає вартість утилізації зібраного об'єму, вартість транспортні витрати КТП і робота водія. За 2 місяці у районах Полтавщини зібрали понад 3 тисячі ламп, майже 400 кілограмів батарейок і 30 термометрів. Роботу екобуса в області налагоджують поступово. Деякі громади не були готові пакувати ці відходи, які в них накопичувалися роками. Особливо це стосувалося ламп, тому що лампи різні за розміром, за характеристиками, але умови прийому їх встановлені, прописані в договорі. Трошки пішло часу на знаходження тієї картонної паперу, тої спеціальної обкладинки, де мають бути запаковані ці лампи.
Із обласного, із міського екобусів зібрані батарейки відправляють на переробку у Київ, а лампи та градусники здають на полтавське підприємство, яке має відповідну ліцензію. Спочатку їх перераховуємо, потім заносимо в оцей бокс, складаємо їх, закривається бокс, а потім вони, коли накаплюється цей бокс, їдуть на утилізацію. Утилізують лампи та градусники, зібрані на Полтавщині, на одному із львівських підприємств. Лампи перебираються, розпаковуються, підвозяться сюди, закидаються в станину і вони автоматично переробляються. Туди відділяється окремо цоколь і пластмаса, потім шкло йде окремо, відділяється в бочку шкло і туди в таблетки виділяється люмінофор з лампи. Подальше фінансування на роботу екобусів та утилізацію відходів закладатимуть у грудні 2020-го, коли формуватимуть бюджет Полтави і області на наступний рік. Поки ж підприємств для утилізації люмінесцентних ламп, батарейок і термометрів на Полтавщині немає. Пані Ірино, побачили сюжет про ці батарейки, почули, зокрема, що везуть в Київ на переробку. Якщо можна, коротко, чи є в нас де переробляти чи знищувати ці батарейки, чи ми досі ввозимо це кудись за кордон? Ну, батарейки частково возяться, точно знаю, за кордон, тому що навіть минулого року така партія пішла в Румунію на переробку, бо у нас немає якісно... А ви думаєте над тим, щоб це в Україні вже все... побудувати підприємство, насправді, навіть в Європі не в кожній країні є підприємство, бо для того, щоб воно працювало, мають бути великі об'єми постійно, і воно дуже дорого коштує. Тобто не всі країни Європи мають такі заводи. Деякі вважають, що їм дешевше просто це. Зрозуміло. Сподіваємося, що ця проблема, ви про неї знаєте, і ви будете думати, як її вирішити. Ірина Ставчук, заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, була в нашій студії.